Привіт, таки, мої друзі! А з вами знову Руда Біологія. А знаєте, що я зробила найперше, коли прийшла ось сюди на галявину? Перевірила, чи немає тут підозрілих предметів, тобто вибухонебезпечних. Якщо ви побачите раптом під час прогулянки ось такі штуки, то негайно повертайтеся тією дорогою, якою прийшли сюди. І телефонуйте 101. Але прийшла я сюди зовсім за іншим. Якраз зараз той період, коли спостерігається цвітіння дикорослих рослин. І на будь-якій галявині, де б ви не були, ну просто не можна не помітити блакитні очі цієї рослинки. Її звати цикорій або Петрів Батіг. Ну, цикорій – це наукова назва, а от Петрів Батіг – це народна. Цікаво. Чому це? Петрів та ще й Батіг. За народними спостереженнями, цвітіння цієї рослини починалося на Петра і Павла. Хоча зараз і дати трішки зсунулися, та й періоди цвітіння рослин змінилися, але назва залишилась. За іншою легендою, святий Петро саме батіжками із паганів цієї рослинки, вони цупкі і можуть сягати до 1,5 метра заввишки, святий Петро ганяв овець. Друзі, до якої рослини б ви не підійшли, ми завжди зустрінемо тут якусь комашку. Тому що цикорій приваблює не лише своїми квітами, але й солодющим нектаром, який і приваблює різних комашок, щоб поснідати. Тому цикорій полюбляють і бджоли. Цикорій або Петрів Батіг вважається чудовим медоносом. Ви, можливо, здивуєтеся, але і людина знайшла, як цікаво використовувати цикорій у своєму житті. Якщо відкопати корінь цикорія, то виявиться, що він товстий та м'ясистий. Так от, люди висушують цей корінь, перемелюють, і виходить чудовий кавовий напій. Так-так, із цикорію роблять каву. І навіть продають її в магазинах. І ніякого тобі кофеїну. А крім того, вона має цілющі властивості. Але якщо ми з вами відкриємо Вікіпедію, то там знайдемо цілий список цілющих властивостей і квітів, і паганів, і коренів цикорію. А з вами була Руда Біологія. А ну швиденько весело вчити біологію, а то як дам вам Петрового батога. Ох, біологічка!